то ми можемо усвідомити, що в принципі вони будуть скорочувати людей, це вже прослідковується в їхніх думках. Але крім того, от, хотів би сказати про ще таку соціальну напругу, яка може бути викликана таким чинником і заходом, це перш за все, що пенсійне населення. Оскільки ну, для них ці суми перегляду доплати будуть зовсім інші. І фактично для тих людей, от нас пенсіонерів 10 тисяч чоловік, це буде певна соціальна напруга і проблема, оскільки ну, якщо ми піднімемо заробітну плату мінімальну на 3200 гривень, то пенсіонери будуть да, отримувати фактично на тому ж рівні. А ті, хто отримують мінімальну плату на 2000 гривень, то вони взагалі поки не мають ніяких надбавок. Я хотів би да, попросити присутніх керівників певних відомств, управлінь, можливо, звернутися перед керівництвом держави і зауважити, що от є таке питання, є такі вже і звернення від людей. Тому ми всебічно да, працюємо і